Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета «Країна супергероїв. Дякуємо медикам». Вона присвячена самовідданій праці медичних працівників України, які під ворожими обстрілами і сиренами повітряних тривог рятують тисячі життів як у тилу, так і на передовій. Ця монета є символом вдячності та поваги до тих, хто не шукає слави, але заслуговує на найвище визнання. Вона відображає незламний дух України, де кожен медик – це супергерой нашого часу. На аверсі монети зображено стилізовану смужку бинта, на якій проступила кров у формі абрису території України. Це незагоєна рана в серці кожного українця, яка постійно болить і кривавить. Угорі на дзеркальному тлі викарбовано напис «Україна», праворуч від напису – малий державний герб України. Внизу праворуч – номінал монети 5 гривень та рік карбування 2024. Ліворуч і внизу – логотип монетного двору НБУ. Гурт монети рифлений. На реверсі монети в центрі композиції змодельовано смужки бинта, що перетинаються. Вони ніби ізолюють рану, накриту рукою військового медика, яка немов зцілює і тамує біль. Це символізує самовідданість та професіоналізм медичних працівників, які борються за життя людей у найскладніших обставинах. Ця монета вийшла 26 липня 2024 року, тираж 50 тисяч штук, 20 тисяч з яких вже було реалізовано через онлайн-магазин НБУ. Вартість монети складала 257 гривень. І ще 10 тисяч монет має бути реалізовано в онлайн-магазині НБУ пізніше. Випускалась вона без сувенірного пакування, але, як і попередні монети з цієї серії, на презентації була представлена в сувенірці. Я собі зробив саморобну сувенірку, подібну до тої, яка була представлена на презентації. Цікаво, це дійсно остання монета з цієї серії, чи будуть ще якісь? Напишіть свою думку. Саме ця монета мені дуже сподобалась. Вона оздоблена детальними елементами, бинт та рука медика. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.